Новорічну кобзанку почали облаштовувати сьогодні біля Офісу президента. Близько 300 метрів крижаного покриття у вільному доступі киян та гостей міста. Відкриття льодового майданчика запланували на 28-29 грудня, залежно від погодних умов. І працюватиме він до 19 січня. На кобзанку потрапити можна буде безкоштовно, але за умови наявності власних кобзанів прокат тут не передбачений. Цей проект – соціальна ініціатива.